березня. Четвер. Зараз їду на роботу. Це мій, як би, моя п'ятниця, тому що я працюю з неділі по четвер. Здається, буде чудовий у нас день. Хоча він морозний. Сьогодні десь в Франції мінус 10. Але сонечко встає гарне. Тому, думаю, буде гарна погода. День буде тепліше. Я сподіваюся. Ще, як ви бачите, сніг лежить. Ще, можливо, не знаю, ще буде падати чи не буде, щось обіцяють. Вчора обіцяли, але так, вчора нібито нічого багато не падало. Трошки так. Зараз я їду по вулиці Макгрегор. Такий район, де колись дуже багато дуже жили українці. Але зараз більш цей район заселений індіанцями. Місцевим населенням. Все більше ближче наближаюсь до центру міста. В сторону центру їду на роботу. Це Ukrainian National Home Association. І також там будемо, коли храм проїжджати, то справа ось на камері не буде видно це. Але буде будинок праці український, щось таке називається. Називається магазин, також біля нього стоїть така цікава назва. Вони ж так було назвати його саме біля храму. Pop Grocery. Таке враження, що магазин для попів. Які там обмежують тебе, ти можеш, в принципі,
вулиця бачиш гарно. Зараз де стою, там попереду це шматочок, можливо, видно такого казино на вулиці Макфіліпс. Вона здорова така будівля. Така, це справа, більш справа така висока. Не зовсім висока, але такого зеленого кольору, це можна біжево. Ну, це велике казино. Так, це зараз повертаю на вулицю Макфіліпс. Це досить така жива вулиця, широка. Активна. Але люблю її їздити, тому що особливо зимою вона зазвичай почищена найбільше. Більше на ній зручніше їхати. Хоча бувають так звані пробки, ми називаємо. Не зовсім такі пробки, що сповільнені рухи. Але це бабки бувають дуже часто. Пробки, що взагалі приходиться стояти. Активна ця вулиця і в плані магазинів, вона досить довга. Магазини, заправки, супермаркети на цій вулиці є, кафе, ресторани. Ну, це ще ближче, знову ж таки, просуваємося ми до центру міста. Це не центр, звичайно, але все-таки ближче в сторону його їде. Знаходиться біля головного аеропорта міста Вінніпег. Буквально скільки там 5 хвилин їзди від аеропорта. Його видно навіть, коли виходжу я з роботи, як літаки піднімаються, опускаються, сідають. Так красиво там. У нас таке велике поле, велика така територія. Цього аеропорта і міжнародний аеропорт Вінніпега, Армстронг він називається. Так, зараз я буду повертати на вулицю Нотр-Дам.
Роттердам Авеню. Это тоже такая живая, широкая улица. Три полосы в мою сторону есть машин, три полосы в другую сторону. В місті є відрізки, де можна їхати і 70, і 80 кілометрів. В тому районі, де ми живемо, там більш такий населений район, то там 50. Є відрізки, де 60. Тобто на таких живих вулицях великих, то можна 60 їхати. Тормозив мій поряд. По машин набралися.
часу можна було 60 км в час. Аеропорт. Ось я повертаю, це вся територія аеропорту. Моя робота вже знаходиться з лівої сторони, якраз навпроти цього поля. Yeah.